Добре. Отже, шановні друзі, сьогоднішнє спілкування ми починаємо з кількох таких узагальнювальних тез стосовно всього курсу, а потім ми з вами обговоримо ось цей шматочок про Ірландію, маленький текстик, який я вам скину. Отож, враховуючи те, що ви висловлювали у своїх, скажімо так, рефлексіях стосовно самої теми і вашої участі в ній. По-перше, треба зазначити, що цей курс присвячений тематиці, яка, можливо, робить історію філософії однією з найцінніших і найпрактичніших галузей нашого життя. Йдеться про інерцію давніх понять. Справа в тому, що наш слововжиток, він доволі обмежений. Нам тільки здається, що ми можемо говорити як завгодно про все, що завгодно. Але насправді це не так. Насправді наш слововжиток чомусь сконцентрований, скажімо так, він не може вийти за певні рамки. І так стається, що слова, що у цьому проміжку ми знаходимо, і без яких не можемо обійтися, це спадок нашої традиції. Так чи інакше, який до нас дійшов. І от ми воленс-ноленс використовуємо цей спадок, ми користуємося словами, які давним-давно сформульовані, але те давнє значення, його ніхто не знає практично. А сучасний слововжиток орієнтується на якесь інтуїтивне буквальне сприйняття. Ну, це ми беремо, умовно кажучи, мікроскоп і починаємо ним лупцювати, там цей цвяк забивати. Тобто ми його як мікроскоп не розуміємо, тому що що таке мікроскоп, ми взагалі не знаємо. Ми взагалі не знаємо, для чого це. Ми його розглядаємо просто як зручний предмет, важкий, з достатньо плоскою основою, щоб можна було лупцювати по цвяху. От приблизно це стосується суспільної угоди, але не тільки. Просто, щоб ви жахнулися, да, ну, я вам наведу цілу купу інших понять. Ну, наприклад, людська природа. Ми говоримо людська природа у світі, в якому вже давно ніхто не визнає ніяких природ. Та природа, як воно виникло колись, те поняття, його вже ніхто сьогодні не розуміє. Але під природою розуміють те, що в школі навчили на уроках природознавства. І, відповідно, під людською природою розуміється винятково, скажімо так, анатомія і фізіологія людини. І от після цього у нас, наприклад, починають вживати слова «природні права», що там ще у нас? Природне право взагалі. Да. У нас там починають говорити про суспільну угоду, зокрема. Хоча які можуть бути права на основі фізіології? Де фізіологія містить розділ про права? Я не розумію. Яке може бути право на основі фізіології? Тим не менше, в наших головах існує така мішанина, коли у нас от певне поняття природного накладається одне на одне, а частина старих сенсів підтягується до нових, але основа цих старих сенсів відтинається. І створюється неймовірна каша, неймовірна мішанина. І ця мішанина є та мутна вода, в якій можна ловити рибу.
зручний для маніпулятора спосіб. І от одна з цілей нашого курсу – це принаймні усунути можливість в наших окремо взятих головах такого маніпулятивного, такої маніпулятивної пастки, щоб ми в неї не потрапляли. Так от, ну такі кажу, таких от слів багато. Ми з вами концентруємося на цій угоді. Чому? Тому що історія філософії нам покаже коріння цього поняття. І коли ми зрозуміємо, як воно виникло, ми оцінимо тоді спосіб його ступінь його застосовності в наших умовах. Наскільки цю штуку можна використовувати чи як мікроскоп, чи як молоток. Що вона таке? Що таке цей артефакт, власне? Для чого він? Знаєте, ми як стикаємося з артефактами давніх якихось цивілізацій, від нас дуже відлеглих, часто вчені і всі інші не розуміють, для чого це. От коли оці трипільські горщики там подвійні, там вони такі... Досі є дискусія, для чого вони, власне кажучи, слугували. Чи якісь там інші предмети. Ну, от щось воно було, а для чого воно було? А дідько його знає, для чого. Бо ці практики втрачені. А нові практики, вони, ну, ми можемо фантазувати з точки зору нових практик, що вони наливали в ці горнятки. Але чи так воно? Тим не менше, якщо ми почнемо волюнтаристськи змінювати під себе реальність і казати, та так, ось воно так, от давайте угоду укладемо суспільну і так далі, тому що, власне, ми стоїмо на суспільній угоді, на традиції, тоді виникають ті випадки, які ви от згадали у зв'язку з цими спробами таки укласти в Україні нову суспільну угоду. І не з теоретичними дискусіями, про які так чи інакше виникають, і є скоріше симптомом позитивним, як на мене, хоча і таким доволі невпорядкованим. А від спроб маніпулятивно протягнути певний політичний проєкт. І це вже небезпечно, і це вже спроба задурити людям голову. Тому от у нас така задача. Історія філософії – це єдине, що нам може тут допомогти. Коли ми скажемо, що на все може бути різні точки зору можуть бути, так от вибачте, в даному випадку на походження цього поняття не може бути різних точок зору. Там все зафіксовано, там все чітко. І коли ми це зрозуміємо, ми зрозуміємо на цьому тлі, наскільки, ну, які цілі переслідують ті, хто промовляють такі слова. Тепер була висловлена вами думка в цьому попередньому обміні рефлексіями, що у нас народ інтуїтивно не сприймає отих популістських закликів, які от, ну, ми там говорили про ці проекти, укласти в Україні суспільну угоду таку. Юридично. Що народ, мовляв, не ведеться на це, бо він інтуїтивно розуміє, що його хочуть трішки обманути. Правильно? Але з іншого боку, шановні, ну, добре, що в цей момент природна недовірливість народу допомогла. На це можна і з іншого боку подивитися. Але ж, послухайте, ну про те, що відбувається в суспільстві, якимись словами говорити треба, це ж не означає, що, ну, там, ми поставились з недовірою до поняття суспільної угоди, але ж так можна з недовірою до будь-чого поставитися інтуїтивно. А ну як це неправильно? Ми з вами колись давно вивчали когнітивні упередження, пам'ятаєте? Люди взагалі, як вб'ють собі щось у голову, так вони і потім будуть ставитися з довірою чи недовірою. Але це не буде мати якогось змістовного виправдання. Тому потрібна, в зв'язку з темою чеснот, яку ви порушували, одна з чеснот
громадянина в демократичному суспільстві, це чеснота обізнаності, чеснота, яка спонукає нас докладати зусиль для розвитку. Інакше ми будемо інтуїтивно реагувати. А інтуїтивно це означає рулетка. Це. У нас життя людини взагалі рулетка, багато в чому від випадковостей залежить, то не треба ж посилювати цей ступінь випадковості своїм невіглаством. Така штука виходить, що громадянин демократичної держави не може собі дозволити бути надто невігласом. А якщо він собі це дозволяє, він ризикує разом з усім своїм суспільством. Що й показує наша тяжка доля. Так що інтуїтивний народ, добре, коли він вгадує інтуїтивно правильно, і дуже погано, коли він не вгадує. Значить, тепер щодо змісту цього курсу безпосередньо. Так, ви праві, тут Гоббс, Лок і Руссо. У нас подібна комбінація зустрічалася, наприклад, в курсі про громадянські чесноти, в курсі про загальну волю, в курсі про просвітництво і про модерн. У нас тут було 5 курсів, де ця трійця фігурувала. Значить, є кілька причин. Ну, по-перше, треба зрозуміти, що вони справді класики. Тобто без них все одно в цих питаннях не обійдешся. Не об'їдеш їх ні на чому. По-друге, у нас доволі обмежене коло текстів, перекладених українською мовою. А я не хочу надто сильно виходити за ці межі. Принаймні, я хочу, щоб ми з вами спілкувалися на основі текстів, які написані українською мовою. Переклади я маю на увазі. Тому ще одна додаткова обставина. І нарешті третя, яка є головною. Зрозумійте, що всякий глибокий текст не вичерпний. Ну, текст взагалі не вичерпний в інтерпретації. Ми можемо його вичерпувати, і ніяк не вичерпуємо. Достатньо сказати, що в усіх, наприклад, християнських храмах, там католицьких чи православних, ну там, де проповіді, в будь-яких, де проповіді виголошуються по неділях. Кожної неділі виголошують якусь проповідь. Вже майже 2000 років. Ну, коли усталилася форма богослужіння християнського, так і проповідь там на літургії. І от на одні ті самі місця тексту виголошуються проповіді рік за роком. От уже не 2000, але до того йде. І що? Тема виявилась заяложеною, да? Вже всі можливі коментарі написані, вже всі можливі там інтерпретації, але тим не менше люди знаходять, от, ну принаймні ті, що стоять і слухають, вони постійно знаходять шанс, якщо там якийсь нормальний священник чи пастор, чи хто, завжди з'являється можливість так зв'язати цей текст з новими обставинами, що він завжди буде звучати якось оригінально, не схоже на те, що було раніше. Це один з проявів змістовної невичерпності тексту. Тому що коли ми інтерпретуємо змінюючись. Не тільки там від тексту це залежить, це передовсім від нас залежить. Це від нашого погляду залежить. І щойно цей наш погляд падає під іншим кутом, з'являється інше бачення. І ми кажемо, Боже, як же ж ми 100 разів це читали і цього не бачили. А отак, ми були просто інші. Стали три, або обставини були інші, або точка зору наша була інша, або цікавило нас інше. Тому, наприклад, якщо ми беремо трактат Руссо про суспільну угоду і щось хочемо з нього прочитати, що стосується загальної волі, то або наприклад, там чеснот, да, то ми так чи інакше випускаємо з уваги те, що стосується поняття, ну там форм республіки,
чи те, що стосується от поняття, наприклад, суспільної угоди. Тобто вона там десь пройде на задньому плані, як вторинний мотив, а сконцентрованість буде на основному. Але цей вторинний мотив, це не значить, що він вторинний взагалі. Він для тієї нашої розмови був вторинним. А для цієї він стає першостатейним, і ми побачимо, що ми не звернули увагу на багато речей, коли читали це тоді. Тому я вам запропонував на цей раз таку дуже дозовану нарізку матеріалу. Чому? Тому що задача цього нашого курсу – максимальна конкретність. Тобто, що таке суспільна угода в цій традиції, ми повинні з вами знати краще за деяких інтелектуалів, які висловлюються на цю тему, не дуже розуміючи, про що вони висловлюються. В даному випадку йдеться просто про точне знання, ні про що інше. І, звісно, в ідеалі, якби кожен з вас взяв, наприклад, про суспільну угоду трактат і прочитав його повністю від початку і до кінця, можливо, хтось це колись і зробив, або там взяв другий трактат про правління Лока і теж його прочитав. Це невеликі твори за обсягом, це можна зробити. Я вам гарантую, що в той момент, коли б ви його читали, навіть з олівчиком там, помічаючи щось собі і залишаючи якийсь такий конспект, пам'ятка вашої внутрішньої роботи, у вас би залишилися безумовно певні враження, у вас би певне сприйняття залишилося, і от ключові моменти, на які ви звернули увагу, і ви би цей твір асоціювали з цими моментами. Але я вас запевняю, якби ви те саме зробили там років через 5, через 2 за змінених обставин, ви побачили б, як зміняться акценти. Ви побачили, як ви того Руссо по-новому прочитаєте. Тобто це, розумієте як, ми художні твори читаємо для задоволення. А твори нонфікшн, філософські, там науково-популярні якісь, чи наукові, різні, ми читаємо для двох речей. З одного боку, для тієї специфічної штуки, яка називається таке інтелектуальне задоволення, воно існує. Але паралельно з цим ми читаємо з пізнавальною метою. Не тільки для задоволення, а для прагматичного розширення наших знань. І от для розширення наших знань класичні тексти можна читати нескінченно. Одні й ті самі. Якщо ми прив'язані до модерної тематики, а всі наші політичні проблеми, політично-соціальні, так чи інакше прив'язані саме до модерної тематики. Тому що, згадайте курс от, з модерну, ми живемо в такому довгому модерні, був заданий певний імпульс в суспільстві зовсім іншому. І коли цей імпульс розгорнувся і таки за 400 років постав у своїх власних формах, це наше з вами теперішнє життя, звісно, суспільство змінилось, але якісь оці базові настанови не змінились. І ми тоді повинні звертатися до тих джерел, якщо хочемо побачити, звідки це все випливає. Тому це дуже, дуже важливо, щоб ми от могли не тільки цілісно сприймати текст, от якби для інтелектуального задоволення там, чи для обізнаності, а повертатися до нього під різними кутами. І це дуже важливо. Тому я міг би вам дати, наприклад, там, якби цілими розділами, але це буде не так ефективно, тому що я хочу, щоб ви звернули увагу на дуже конкретні місця цих творів. Причому в порівнянні, щоб ви їх порівняли з іншими, то теж дуже конкретними місцями інших творів. Тому, власне, така структура, і там буде кілька занять, що доведеться прочитати багато маленьких текстиків і спробувати його узагальнити. Це все. Ну і зрештою, я ж кажу, повторюся ще раз, стратегічна наша мета – з'ясувати походження самого поняття, його базові сенси
які йому надавалися при цьому походженні, побачити, наскільки вони збереглися тепер, і визначитися стосовно не історії, філософії, а стосовно нашого реального теперішнього часу, коли ці, здавалось би, пережитки давньої епохи фігурують і сьогодні, і використовуються так, ніби це поняття актуальне і звичайне. Зразу попереджаю, що тут є... Чому плутанина? Тому що масове сприйняття, воно завжди спрощує. Воно завжди обрізає гострі кути, воно завжди надає якоїсь такої от форми прийнятної. І ця прийнятна форма часто пов'язана з втратою важливих сенсів. Тому ми не можемо, наприклад, можна було б запропонувати курс, а давайте от зберемо якісь там погляди про суспільну угоду, які у нас от зараз фігурують. Подивитися, які у нас проблеми, і давайте придумаємо 58-му концепцію суспільної угоди, яка буде вже точно краща за всі інші. Можна було б так побудувати цей курс, він би був тоді пов'язаний з політичною філософією актуальною. Але я його хочу побудувати не так. Я історик філософії професійний, що ви від мене хочете? Я людина професійно деформована. Тому я вам пропоную все-таки з'ясувати бекграунд, з'ясувати, з чого все походить, з'ясувати, чим це все було. Після цього подивитися на деякі приклади сучасного слововжитку і все-таки їх узагальнити, спробувати знайти сенс, але часто ті, хто вживають це словосполучення, вони не розкривають його сенсу. Вони його вживають так, ніби це якийсь загальник всім відомий. І це хтось робить це від невігластва, а хтось робить це із маніпулятивною метою. Заплутати, накинути не прояснене поняття, а таке неясне, і додавши туди певні інгредієнти, закинути у вас якусь ідею повз ваш свідомий контроль. Це теж такі речі є. Тому найкраща стратегія для прихильника республіки, і як казали в часи Французької революції, для друга народу, це стратегія все-таки максимального усвідомлення. Ми повинні з вами з'ясувати, про що мова, і потім спробувати інтерпретувати з цього базису. Не просто з нашої там природної інтуїтивної кмітливості, а чи інтуїтивної довіри, чи недовіри, а з точки зору тих знань, які ми будемо мати. Повірте, це не так, тут не треба бути професором, щоб це зробити, просто достатньо прочитати от декілька речей, подумати над ними, і все стане достатньо зрозуміло. Отож, я вам надіслав, вам було запропоноване певне попереднє читання, а щойно вам було надіслано маленький шматочок про соціальне партнерство в Ірландії. Ви прочитали, так? Отже, збираються профспілки, роботодавці і уряд. Трикутник такий, так? І укладають угоду між собою, що профспілки не будуть надто нагліти, вони соціальний протест обіцяють надмірно там не демонструвати. Роботодавці обіцяють не знижувати там зарплату нижче певного рівня, але особливо вона не наросте, а особливо вона не зростатиме, зате ті кошти, які акумулюються, вони будуть вкладатися в інфраструктуру, там, в розвиток, і уряд гарантує зі свого боку, що ці гроші не будуть розікрадені, а от що вони будуть... і плюс він введе таке податкове законодавство, яке приверне інвестиції, от якщо ми кілька років потерпимо,
то після цього ми всі будемо насолоджуватися плодами цієї нашої домовленості, коли ми нарешті будемо мати значно більше, ніж маємо. І от вийшла така штука, що в Ірландії це спрацювало, і країна, яку називали хворою людиною Європи наприкінці 80-х, стала ледь не найбагатшою за доходом на душу населення. Щоправда, там було кілька скандалів, пов'язаних з цією, все-таки Ірландія значною мірою офшор, такий великий дуже. І вона багато в чому, та статистика зростання ВВП, метода, як воно там використовувалося, в 2014 чи 2015 році ця статистика показала 26% зростання ВВП. Уявляєте, там, значить, Китай демонстрував в найкращі часи там під десятку, там щось 9 чимось. От. А тут 26% зростання ВВП. На що одразу там серйозні економісти почали вигадали термін економіка лепрекона. Коротше кажучи, що щось у них там у тих ірландців трішки, не будемо вдаватись цю економічну теорію, але не в тому суть. Суть у тому, що країна таки різко прогресувала. Про економіку лепрекона заговорили от десь в 15-му, але ж, вибачте, там в 90-х роках там уже був дуже серйозний спурт такий. Там було багато причин, але ви от прочитали про цю домовленість, так? Прочитали про результати, які були досягнуті. Скажіть, будь ласка, ви би сприйняли от акт угоди між цими трьома сторонами як суспільну угоду? От з вашим теперішнім інтуїтивним поки що розумінням, так? Воно узгоджується чи ні, пане Дмитре? Если бы они цифры предоставили, подкрепили это цифрами, мы же говорим о экономике. Экономика – это всегда цифры. То есть они предлагают некоторые ходы, для… То есть, они стали жить значно краще. Тобто Ірландія досягла неймовірного економічного прогресу. Там не будемо зараз в деталях з'ясовувати це. Суть не в тому. Суть у тому, що вони таки… серйозно рванули вперед. Ні, це суспільна угода, звісно. Це суспільна угода, так? Да? Да. Добре. Пане Олександре? Я тут не те, що гра слів, але я би це скоріше назвав угода в суспільстві. Тобто була проблема, зустрілись стейкхолдери і запропонували варіанти вирішення. Очевидно, з енної кількості варіантів обрали один, запустили цей варіант, далі моніторинг, оцінка, моніторинг впровадження, оцінка, висновки і так по колу. Наскільки це можна вважати суспільною угодою? В моєму розумінні суспільна угода – це все ж таки ширше поняття і трошки інший механізм тої суспільної угоди запровадження. Тому я би радше це назвав угодою в суспільстві з метою вирішення цілком конкретної проблеми. Тобто бувають в суспільстві масштабніші угоди, меншого масштабу, залежно від рівня стейкхолдерів, які беруть тому участь. Правильно? Але назвати це от суспільною в цілому, ви вважаєте, що це було б надмірно? Бо там описаний абсолютно конкретна проблема. Проблема... ВВП країни, інша проблема – банкрутство країни, що так по-простому. І носії знань запропонували
носіям повноважень певний варіант вирішення. Носії повноважень, при тому запросили стейкхолдерів, і от вони прийняли. Тобто це не про суспільну угоду. Суспільна угода в моєму розумінні, ну, вже з тих курсів, які я мав приємність проходити, то суспільна угода – це усе ж, ну, такий, не знаю, базова тканина суспільства. Тобто це... А тут все ж мова йде про, звичайно, серйозну проблему, поза сумнівом, навіть проблему, яка ставила під загрозу саме, ну, там, існування цієї спільноти, але усе ж, ну, усе ж до суспільної угоди, в моєму розумінні, ну, все ж ні. Це домовлені суспільства щодо вирішення абсолютно, ну, конкретних проблем. До речі, от пан Олександр, коли ви таке кажете, я радію в тому сенсі, що мені надзвичайно приємно спостерігати, коли люди, з якими я спілкуюся, починають отак от за хвилину, там за секунду, у них спрацьовує вже вироблений смак до розрізнень. Це дуже філософська була відповідь в тому сенсі, що розрізнити суспільну угоду і угоду в суспільстві – це вже привід заслужити на деяке професійне визнання. Дякую, пане Олександре, ви, так би мовити, переконуєте мене, що я щось роблю не дарма. Гаразд. Правильно. Ну, в смислі, думка висловлена. Але ми зараз висловлюємося далі. Пане Костянтин. Та тут, в принципі, я вже думав опускати руки після пана Олександра, бо повністю з усім згоден, що це просто конкретна імплементація вирішення конкретної проблеми. Це от на той момент часу і плюс вирішена за участі якогось обмеженого кола людей. Це, ну, явно це не угода кожного з кожним, в принципі, ще і неможливо. Це через 10 чи через там скільки років немає ніякої гарантії, що така сама проблема там в інших реаліях була б вирішена так само. Відповідно до рівня суспільної угоди, це теж ніяк не дотягує. Там чи можна вважати, наприклад, там конституцію варіантом суспільної угоди, за якою там, не знаю, для того, щоб внести зміни в неї, треба там отримати якийсь відсоток на загальному референдумі. Це, ну, це вже більш схоже, але загалом там вирішення конкретної проблеми конкретними людьми, скажімо так, в понятійному сенсі, ні. Зрозуміло. Пан Олександр, тільки субота. Потім пане Олександре, який Япчанка, трішки пізніше, от хай висловиться. Ну, я повністю підтримую думку Олександра. Я теж був не згоден, що це суспільна угода, тому що це угода верхівок, а вони не є прямими представниками, ну, з точки зору людей. Тобто занадто мало людей в цій угоді. От, але і як приклад хотів просто навести, що зараз, якби от наша верхівка, які власники бізнесів, політична частина і відповідно там профспілки, ну, у нас профспілки не сильно розвинуті, але просто з людьми, взагалі людям сказати, що от ми самі багаті, готові отак зробити, політики нас підтримують, і вони б могли б витягнути Україну точно так само. І це не була б суспільна угода, це було б, я не знаю, чесний повчинок. Добре. Так, пан Олександр Єпченко, є можливість доповнити? Ви руку піднімали? Я перепрошую, я просто руку не опустив. Забули опустити. Так, дякую. Зрозуміло. Пане Дмитре. Да, ну я как бы послушал возражение, ну, то есть, да, по поводу, я сказал, что это суспильная угода, ну, тогда уже, если пан Олег, вы уже будете объяснять, тогда вот как бы у меня такой вопрос. Социальное партнерство – это раз, и здесь говорится о том, что было дискуссии трех сторон.
Если была дискуссия трех сторон, я так понимаю, это непосредственно народ, это непосредственно профспилки, это непосредственно работодавцы. С этой точки зрения они просто поменяли свое отношение к друг другу, и они вышли на социальное партнерство. То есть, я вот просто из-за этого и сказал, что это, новый вид, либо новый виток социальной, социальной угоды, да, то есть, или этот, всеобщий. Поэтому, если я был неправ, то вот с сечением этих трех сторон, то есть, как оно тогда, вот этот маленький нюанс. Спасибо. Так, прийнято до уваги. Тепер, шановні, якщо немає інших думок, більш ніхто не хоче висловитись з цього приводу. Тоді я, перед тим, як ми підемо на перерву, на цьому ірландському прикладі, власне, вам поясню, чому така історія, чому я теж все-таки більше схиляюся до думки тих з нас сьогодні, хто сказав, що це не можна назвати цим поняттям. До речі, Aspen Institute, оскільки вони не мали політичного проєкту, то вони зробили такий більш, скажімо так, більш інтелектуальний захід, ніж ті, про кого ми згадували сьогодні не злим тихим словом на попередніх рефлексіях. І вони видали таку збірочку «Переосмислення суспільної угоди» називається, де були зібрані тексти 8 авторів українських, дуже різних, це інтелектуали з різних галузей знання. І вони виклали там свої погляди на суспільну угоду. Я теж був учасником цієї збірки, навіть я був її редактором науковим. Але ж, там, можливості наукового редактора тут обмежені, бо там не було якогось імперативного права такого. Тобто, якщо в людини є якесь своє бачення, то ти ж не будеш, якщо там якась відверта помилка, то таке. А якщо помилка, наприклад, але не відверта, то це вже інша інтерпретація. Але я цю свою статтю з цієї збірки, я вам свідомо не давав в цьому курсі, і я вас прошу її поки не читати. Тому що це, випередить події. Я не думаю, після того, як я її видав і побачив реакцію деяких колег, я зрозумів, що це все одно не допоможе. Без засвоєння деяких простих таких базових теоретичних істин нічого не буде. Все, що там написано, воно значна частина того, що там написано, може бути сприйнята тоді, коли вже є готовність, певний базис. І от, на жаль, виходить, що у нас такого базису в інтелектуальних, передусім, колах немає просто фізично. Лок, Гоббс, Руссо повторюють цю трійцю практично всі. Це не складно. Але щоб побачити розуміння від цього повторення якесь, то я його не бачу. Тому ми з вами розглянемо дві статті з цього збірника, але мою ми розглядати не будемо. Ми прийдемо до деяких висновків, до тих, яких прийдемо, в результаті нашого спільного, так би мовити, спільної роботи. Це буде значно продуктивніше. І тоді ті висновки, до яких ви прийдете, а до яких ви прийдете обов'язково, вони будуть значно надійніші, ніж коли б ви про це просто почули і повірили там комусь на слово. Тому маю зауважити, що є б таке поняття, як м-
воно трішки звучить наукоподібно, суспільний дискурс, кажуть сьогодні. А по-простому це усталений слововжиток у різних галузях. Так от якщо у нас є, наприклад, якийсь усталений слововжиток в сфері оцих осмислення політики, наприклад, і в політичних комунікаціях, то боротися з цим слововжитком, навіть якщо він неправильний, ну це все одно, що Дон Кіхоту боротися з линами. Вагові категорії зовсім не ті. Співвідношення сил зовсім інше. І пам'ятаєте, ми з вами Паскаля розглядали, що думкою своєю я охоплюю весь світ. Так от зараз є той привід згадати першу частину. Але достатньо однієї нещасної частинки цього світу, щоб мене розчавити. Так от це якраз того стосується. Ми це дуже інертна така штука, і оцей суспільний усталений слововжиток вольовим впливом змінити практично неможливо. Потрібні якісь значно масштабніші події, які будуть відігравати роль Стусана. Тобто у нас, от дивіться, у маршрутках не включають російське радіо останніми роками. Да? У нас люди заговорили українською мовою, які отродясь, так би мовити, це не робили. Я маю на увазі не тільки публічні особи, це ще зрозуміло, вони повинні тримати нос по вітру, але маса приватних осіб, наприклад, з кола мого спілкування, заговорили українською, хоча їх ніхто не змушує до цього. З'явилось якесь внутрішнє розуміння правильного і неправильного, якого не було ще 2 роки тому. Я, наприклад, давно вийшов з усіх проєктів інтелектуальних, які були російськомовними. По-моєму, в кінці 18-го року я розпростився з останніми. А так, це бо там були якісь ще зобов'язання. А так я доволі давно, тому що я давно відчував, що це добре не скінчиться. Але від того, що я це відчував, і там десь говорив і так далі. Що це змінило? Попросив виключити якогось там чергового російського співця в маршрутці. Ти можеш отримати різну реакцію. Міг отримати. А сьогодні взагалі не те, що чому нема реакції, а тому що класу нема цього явища. Воно зникло. І не треба нікого просити, нічого виключати, тому що всі вже і так не включають. Так от, суспільний слововжиток змінюють ось такі події, як війна, катастрофа там якась, якісь соціальні катаклізми, коротше кажучи, щось дуже велике повинно бути, дуже таке, яке своєю силою свого впливу переб'є цю суспільну інерцію, яка в головах, звісно, слововжиток він у головах сидить. Коли ми говоримо про суспільну угоду, теж не треба зараз думати, що від нашого там, від того, що ми щось десь скажемо, щось істотно зміниться. Зміниться передовсім у нас самих. І, можливо, коли воно зміниться, ми розповімо про це ще комусь, а там ще комусь, і, в принципі, якась кількість людей, можливо, щось отримає якусь додаткову поживу для роздуму. Можливо, ні. Це перше, що я маю зауважити. Коли ви навіть в чомусь будете добре переконаним після закінчення цього курсу, не намагайтеся врятувати людство чи українське суспільство. Вам це все одно не вдасться.
Врятуйте спочатку себе. Світоглядно. Я маю на увазі. Це вже буде непогано. Тепер ще один такий важливий момент. Пов'язаний з цими комунікаціями. Боротьба з млинами, звісно, безглузда, якщо ми на них їдемо як нещасний напівбожевільний Дон Кіхот. Але якщо ми проберемося у млин і в механізм оцих передатковий механізм засунемо якогось лома, і воно заклинить обертання, то млини обертатись перестануть. Розумієте, маленька диверсія значно ефективніша, ніж лобова атака при невідповідності габаритів. Цілком можливо, що і ми з вами, коли будемо володіти якоюсь от інформацією, не обов'язково йти з забралом відкритим, не знаю, по мінному полю. Можна просто при нагоді якось пожартувати, і це знецінить всі ці млини. Розумієте? Просто треба мати настанову, чекати цього свого часу і не бути догматичним. Треба розуміти, якщо ми розуміємо істинність чогось, це не обов'язково ми повинні проповідувати. Вийти там, сказати, я проповідую, значить, всі мене слухайте, я там посланець небес і так далі. Це не треба робити. Тим більше, є ще один дуже важливий нюанс. От філософія, вона вся на нюансах. От я вам навожу їх кілька. Да? Є ще один нюанс зовсім такий. От ми з вами його розглянемо на останніх заняттях. Ця мода вживати словосполучення «суспільна угода» для сучасних, осмислення сучасних процесів і моделювання, можливо, вона знову ж таки не була винайдена в Україні. Не треба думати, що це ми такі темні, неосвічені, вигадали такий слововжиток. Нічого подібного. Він, як у все інше, до нас прийшов з Заходу. Як пеніцилін, ці як вони, морозиво найсмачніше радянське, яке, звісно, було американським, перевезеним в час Великої депресії разом з заводами. Ну, заодно колорадський жук. І практика виробництво протизаплідних таблеток, всі ці речі до нас прийшли з Заходу. Ми не винайшли їх. Може, коли Росія була ще батьківщиною слонів, може, там це все, звісно, винайшли, Кулібін і якийсь там, не знаю, Черепанов. Ось. Але все одно це недостовірно. А от в Україні точно це ніхто не винаходить. Відповідно, і суспільна угода, саме це поняття не у нас виникло. І вживати його в теперішньому суспільстві, в теперішньому політичному вжитку, в контексті до тих чи інших явищ нашого сьогодення, теж не ми придумали. Ми просто в даному випадку в іншій інерції перебуваємо, в інерції західній. Я вам надішлю кілька матеріалів перед останніми курсами, побачите, що там по суті те саме. Ми говоримо безумовно про деякий метафоричний ужиток. І цей метафоричний ужиток до певної міри має сенс. Отже, продумайте ще раз це все діло. Тобто, коли кажуть суспільна угода по відношенню до сучасних якихось явищ, це не обов'язково маячня відверт чи маніпуляції. Місцями це просто метафора, яка, як і всяка метафора, виражає щось інше, ніж те, чим вона є буквально.
Реве та стогне Дніпр широкий. Ну, не стогне Дніпр, не реве. В нього немає артикуляційного апарату, щоб стогнати і ревти. Тим не менше, коли Шевченко каже, що реве та стогне Дніпр широкий, ми ж не будемо на цій підставі звинувачувати Шевченка в дезінформації. Він нами маніпулює, каже, Дніпр там десь стогнав. Чого це Дніпр? Дніпро не стогнав. І якщо він каже, що Дніпро стогне, то може і бреше в усьому іншому і так далі. Так би сказала людина, позбавлена а, почуття гумору повністю, б, почуття прекрасного. А от всякий, хто сприймає художні метафори як художні метафори, він розуміє, що реве та стогне Дніпр широкий, це не означає, що Дніпр стогне і реве. А що звуки, які він видає, асоціюються у вільній свідомості поета з от такими явищами. І вони розвивають нашу асоціативну свідомість, уяву, ну і почуття прекрасне. Але ж ми не подумаємо при здоровому глузді, почувши, що Дніпр реве і стогне, широкий, тим більше, не подумаємо глушилки там ставити, не знаю, проти стогнання. Там, чи проповідь йому прочитати. Слухай, Дніпро, ти ж не стогни, якось тут Україна героїчно бореться, а ти стогнеш. Що за фігня така, що за упадничі настроєння, да? От така людина, яка б це говорила, вона б виглядала ідіотом. Тому що такий слововжиток має сенс в поетичному варіанті. Знову ж таки, поле політичного, політичних дискусій, політичних всяких там впливів, проєктів і так далі, це теж не суха математика. Звісно, там вживаються деякі метафори. Ну, не знаю, коли там когось з політиків назвуть голим королем. Це ж не означає, що він, по-перше, отримав монарше достоїнство, по-друге, стриптизмом зайнявся. Да? Це означає дещо інше, це переносне значення. Тобто, коли кажуть про суспільний договір чи суспільну угоду, теж мають на увазі, скоріше за все, деяке переносне значення. І це треба зрозуміти одразу. Проблема в іншому. Проблема в тому, що деякі люди не розуміють, що це метафора. Тому що, щоб розуміти, що це метафора, треба знати істинне значення цього поняття. Коли ми знаємо, що Дніпро не стогне, це вода, яка тече і може там хвилюватись, і вітер може, до речі, вітер виє, завиває. Він не виє, так само, як Дніпро не стогне. Але ми цілком, зрештою, ми кажемо, день іде, і ніч іде. Ну, вона ж не йде, в неї ніг нема. Тобто наша мова настільки пронизана метафорами, що ми часто навіть не зважаємо на це, але ж нам не спаде на думку казати, що у дня є ноги, і він ходить. Так само і з суспільною угодою. Якби ми знали, що суспільна угода – це ніяка не суспільна угода, так само, як ревіння Дніпра – це ніяке не ревіння Дніпра, то і все було б чудово, і все було б прекрасно, мир, дружба, кукуруза, і все було б чудово. Проблема в тому, що переважна більшість тих, хто це чує, не розуміє, що це метафора. Вони думають, що це поняття цілком буквальне, і що треба знайти магнітофонний запис в інтернеті на Ютубі, знайти ролик, де Дніпро реве. А як це він там реве? Ну, ревіння Дніпра, будь ласка, нам чи стогнання, стогін краще, якщо ми більше мазохісти, ми схильні стогін Дніпра слухати. А якщо садисти, то, звісно, ревіння, це ясно. Хоча кому як, ну, садомазохізм, там складні явища в цьому всьому. От. І от у нас шукають реально угоди,
в межах суспільства, навіть пропонують укладати її на юридичному рівні, що вже зовсім свідчить про серйозність таку відбиту на всю голову. І оце головна проблема. Тому що, розумієте, якщо ми метафору не використовуємо як метафору, а використовуємо її як буквальне, от, в буквальному значенні, то це буквальне значення є, і в слові «угода» є цілком буквальне значення, яке всім нам зрозуміло. Ми ж домовлялися протягом життя, ну там з дитячого садка домовлялись, я там тобі три олівці, а ти мені не дополок, там, наприклад, чи там ще щось. Ці угоди укладалися з доволі раннього віку, люди їх укладають. І от коли ми чуємо суспільна угода, ми, будучи позбавленими почуття гумору і уяви, а вони виникнуть у нас тоді, коли в нас буде знання, порівняно з чим ми це будемо вживати, коли у нас суспільна угода, тільки ми один раз про це чули, коли якась політикиня там чи політик у нас закликали з екрана її укласти, то ми будемо розуміти це отак, як є. Це значить, є сторони. Хтось є сторонами цього всього. Ці сторони збираються, домовляються, підписують і не порушують потім. І все би прекрасно, тільки давайте задумуємося на секунду. Я вам поставлю кілька сакраментальних питань. Після цього ми підемо на перерву, а потім продовжимо після перерви. Скажіть, будь ласка, шановні, якщо ми говоримо про суспільну угоду, маючи на увазі, ну раз суспільна, не в суспільстві, як прозорливо зауважив пан Олександр, а суспільна угода, вона ж передбачає, що це там не корпоративна угода, не приватна угода. Да? У нас же є такі от варіанти. Це суспільна. Значить, йдеться про суспільство в цілому. Так? Логічно. Ну, я кажу, інакше б вона була б суспільна тоді. Вона ж не була півсуспільна чи чверть суспільна. Чи якщо цю угоду укладуть, наприклад, тільки профспілки, уряд і роботодавці там якісь. А якщо я не член профспілки, так я в цій угоді представлений чи ні? Урядом, а я не голосував за уряд. І виходить, що я тоді не частина ніякої, і тоді суспільна угода передбачає вже, що не все суспільство вона охоплює, а, скажімо, більшу його частину. То чому це казати, що це вже угода суспільна, якщо це частина суспільства її укладає, а частина просто не при ділах? Давайте, от коли ми так от помислимо на це, давайте подумаємо, хто може бути сторонами, якщо угода, розуміти її буквально, хто може бути сторонами угоди такої? Кого можна вважати? Пане Дмитре. Ну, індивідууми, да, як от, тобто, ну, індивідуальності, якщо ми говоримо, тобто, як би, о суспільної угоди, то це індивідуальності, які становляться обществом. Так. Значить, це кожен член суспільства. Да. Зокрема, да? Да. Гаразд. Ну, Олег Ігорович, ну, ладно, я не буду, бо у мене там, как бы, я з цими ірландцями, от, ну, є ще вопроси по поводу там і профсоюзів, і делегування. Поставимо. Да, хорошо, окей. Питання поставимо. У нас є сьогодні можливість, слава Богу. Розумієте, мені завжди бракувало шостого заняття, я так розумію, тому я вас не завжди вислуховував. Сьогодні в мене є можливість дати вам поговорити, це дуже добре. Пане Олександре. Ну, суспільна угода. Кожен член суспільства. Кожен. Кожен. При тому там тут складна конструкція, тому що кожен і ненароджений, в тому числі. От ти народився, тобі дають якусь ідентифікацію як одного із цього суспільства. Ну, в нашому випадку та ідентифікація – паспорт. Тобто, от ти потенційний носій паспорта, в 16 тобі його дають. Але ці
навіть до паспорта ти один з підписантів суспільної угоди. Добре. Ще є варіанти у когось? Раз. Тоді я вам навожу приклад одного з улюблених моїх фільмів «Диво на 43-й вулиці». Як старого, так і нового. Прекрасний різдвяний фільм американський, класика от різдвяного кінематографу, там «Санта-Клаус» і «Судовий процес». Значить, як все американці люблять, там все має відбуватися в судовому процесі. І це надзвичайно цікаво. Так от, не буду вам переповідати, якщо не дивились. Якщо дивились, зрозумієте мене. Значить, там такий є момент, що Санта-Клаус вирішив, він там дідок такий собі, працює в супермаркеті Санта-Клаусом і повністю переконаний в тому, він і є Санта-Клаус, реально. Але оскільки всі, ніхто не вірить, так, по-серйозному, що це може стати, що вони тут Санта-Клауса зустрінуть, то, звісно, сусідній супермаркет, ці конкуренти вирішують, там надто добре в продажі пішли, бо Санта-Клаус такий натуральний, поводиться як треба і так далі, і в них репутація, що там справжні, і ці обурюються, і вирішують провокацію влаштувати, щоб кинути тінь і на цього діда, і на весь, і на конкурентів. І підлаштовують, коротше кажучи, там негарну провокацію, і зрештою все зводиться до суду, де Санта-Клаус обстоює те, що він – це він. А його хочуть оголосити божевільним, тому що ніякого Санта-Клауса не існує. І от проблема, дивіться, яка стосується суспільної угоди. Значить, у сусідньому цьому супермаркеті там працівники, оці двоє підручних шефа, які організовують, власне, цю провокацію. Кожен з них симпатик Санта-Клауса. Насправді вони вірять у нього десь там в глибині душі. І там потім демонструє весь Нью-Йорк за Санта-Клауса, значить, профспілка цих докерів за Санта-Клауса, поліція за Санта-Клауса, значить, всі віримо, там, ух, коротше, такий, класне кіно. І ці двоє теж носять значки, що ми віримо в Санта-Клауса, тільки вони їх тут за лацканом ховають, щоб шеф не бачив. Тобто, в даному випадку, припустимо, що і шеф би вірив у Санта-Клауса, але є корпоративний інтерес. І не може він погодитися з тим, що Санта-Клаус справжній у конкурента. І тоді виходить, що в суспільстві, крім індивідів, існують ще об'єднання індивідів, у яких існує своя логіка, свої інтереси і своє розуміння. І можлива, наприклад, ситуація, коли всі індивіди за, а ключові корпорації проти, не тому, що вони по-людськи в цьому не переконані, а тому, що це суперечить їхнім інтересам. І тоді ми бачимо, що щоб була суспільна угода, потрібна не тільки угода між всіма індивідами, а й між всіма корпораціями, які існують в цьому суспільстві. І якщо, не дай Бог, спілку філателістів забудуть, то це вже не буде суспільна угода в повному сенсі слова. Треба вислухати всіх, але ж вислухати всі корпорації суспільства, які найрізноманітніші від фірм до гуртків за інтересами, це ще складніше, ніж вислухати кожного члена суспільства. І тоді виходить, що сторони цієї суспільної угоди, можливість їх зібрати для того, щоб вони її уклали, поступово тяжіє до нуля. Бо уявити собі, коли ми якось мобілізуємо 40 мільйонів людей, включно з бомжами, неграмотними, декласованими, наркоманами, значить, які взагалі, можливо, не алкашами, які не розуміють взагалі, що їм кажуть. Да? Там, скажімо, їх приволочуть
на те місце, ці скажуть, ти згоден, він скаже, згоден. Ну добре, там, да? Ну, навіть якщо це зробити, тоді ми візьмемо весь спектр, всю низку корпорацій, ну, зокрема, там, я не знаю, з тими, які зацікавлені в тому, щоб в країні було безробіття і велика інфляція. Обов'язково ж, якщо є негативні явища соціальні, то хтось є вигоданабувачем з цього, бо суспільство лабільне, воно пристосовується. Значить, якщо у вас є, ну, у вас низькі доходи, значить, у вас є торгівля якимось низькоякісними продуктами, товарами, які знаходять свого покупця, і відповідно вони щось там порушують завжди. І з'явиться високий рівень з високим гаманцем, і вони всі підуть з цих генделиків, кудись підуть в пристойні місця, і генделики постраждають. Да? То завжди хтось є, хто не згоден. Тому, скажімо так, проблема зібрати сторони суспільної угоди – це велика проблема. Пане Сергію. Так, мені здається, от знайшов метафору, знову ж таки, яка мені здається, може показати, в чому проблема. От якщо ми, наприклад, візьмемо якийсь там, не знаю, ліс, і є сукупність звірів, у них є, якби, між ними є якась поведінка, вони інстинктивно роблять якісь речі. У них немає суспільної угоди. Можна сказати, що вона є, типу, вони ж якось себе поводять, і здається, що у них є якісь правила, і, типу, вони цілком логічні, і вони, так, але Кіплінг, немає. Кіплінг може написати непоганий твір про це, да? Ну, як вони наради збираються і так далі. Але, можливо, так на неї і можна на це поняття дивитися, чи там метафору, але мені здається, в самому цьому понятті є той аспект, що це все-таки угода, а угода передбачає суб'єктність. І, якби, правильно, мені правильно. Ну, от так. Якщо ми будемо його буквально сприймати, ми повинні знайти всі елементи, пов'язані з угодою. Суб'єктність – це значить сторони. Тобто в угоді має бути представлена конкретна кількість сторін, в даному випадку, якщо ми кажемо, це суспільна угода, це всі юридичні і фізичні особи, які існують, або просто навіть не юридичні, просто об'єднання, ну не знаю, там неформальна група шахістів, дідів, які там сидять у парку в певні дні і грають в шахи. Вони зовсім не формалізовані, в них нема ні голови, нікого, але вони відчувають себе квазі-колективом певним. У них є спільний інтерес, щоб на цьому місці у них була можливість зібратися по певних днях. Це вже корпорація. Вона буде представлена в суспільній угоді. Гаразд. Питання номер два. Угода передбачає процедуру. Угода – це процедура. Як? Припустимо, ми зібрали всі сторони суспільства. Яким чином буде оформлено її укладання? Ну, коли ми, наприклад, потиснули один одному руки, якщо це приватна наша домовленість без нотаріуса, просто ми довіряємо один одному, потиснули і сказали, добре, ти завтра мені принесеш щось ось таке, я тобі 20 гривень дам. Окей. Приніс, отримав. Тут все зрозуміло. Процедурою є висловлювання позицій, озвучення ціни і потискання рук. Що буде процедурою, можливою, суспільною угоди між всіма індивідами, всіма корпораціями, от як вони в суспільстві існують? Пане Сергію? Да, ну, очевидно, що таке неможливо просто зробити таку угоду. Сама спроба її створити вже буде, як в квантовій механіці, да, зміною системи. Тобто, в процесі одномоментно щось такого роду здійснити просто фізично неможливо. Просто тут фізично. Дві людини не можуть домовитися. Да. Правильно. І фініш, якби вишенька на торті. Останнє питання. Ну, а до кого будемо апелювати у випадку порушення угоди? Ми не бачили контрагентів в очі.
Ми не ну, процедура якась була, ну, всі мовчазно погодились. Хтось один оголосив, якийсь там політик, наприклад, дуже прогресивний. А всі потім ну, не послали його за кораблем, там, скажімо. Те, що його не послали за кораблем, це означає, що погодились? Це просто означає, що не відреагували. Дідькою, може це значить, що вони ухилилися від ухвалення, чи ще щось. Ну гаразд, це щодо процедури. Але коли, наприклад, укладено, то до кого апелювати у випадку порушення? Що робити? Що казати? Ай-яй-яй, ти угоду порушив? З ким, запитує мене, я з тобою укладав якусь угоду? Запитає мене цей, на мій погляд, порушник. Та я тебе в очі не бачив, тьфу на вас іще раз. Це ще безглуздіше, розумієте? Вона неможлива ні в плані зібрання сторін, ні в плані процедури, ні в плані дотримання, зрештою. Тобто суспільна угода, якщо її так мислити, вона прямо суперечить нашому звичайному поняттю угоди. І виникає когнітивний дисонанс чистої води в голові людини. Коли вона чує словосполучення «суспільна угода» і воно ніби має сенс, але воно має сенс в двох випадках. Або як предмет вивчення історії філософії, колись таке поняття в деяких філософських вченнях було, і ми можемо чітко сказати, в чому воно полягало. Або воно вживається як метафора для того, щоб позначити певні сучасні реалії. Теж добре. Але якщо воно вживається як буквальне поняття, без розуміння цієї метафорики, то це чистий когнітивний дисонанс, бо нам здається, що воно сенс якийсь має, а сенсу воно буквального немає жодного. Ну що ж, шановні, я думаю, що зараз час відпочити.